Чи співпрацюєш ти зі Світланою Лободою? І навіть дружимо. Вона назвала росіян і українців братськими народами. А ти повіриш мені? От Звісно, обіцяй. як ти ставишся до висловлювання останнього Алли Пугачової? Я не вистрибував з трусів від радості, що нас підтримала Алла Борисівна. Я ще окремо хочу оговорити тему українських зрадників. Твоя екс-подруга Ані Лорак з'явилась після півроку мовчання. Кому вона тут нахер потрібна? Андрій Цар, Василь Козир. Це клеймо. Вікторія Лєзіна. Віка, ти, блядь, сука. Понімаєш, ти, сука, Лєзіна. Гроші перемогли совість і гідність. Ну яка совість, Аліна? Її там немає. Олексєєв після 2014-го їздив до Москви, отримував там премії. Не можна це розповідати, але сьогодні мені байдуже. Я впевнений, що я не буду жалкувати за жодне слово, яке я сьогодні тут озвучив. Олег Боднарчук – український режисер, відомий постановкою таких шоу, як «Фабрика зірок», «Голос країни», «Різдвяні зустрічі Алли Пугачової» та російська музична премія «Муз-ТВ». Також виступає у якості продюсера-співака Алексєєва. Вік – 42 роки. Рідне місто – городок Хмельницька область. Сімейний стан – одружений. Разом з дружиною Світланою виховує 3 неповнолітніх синів. Про дружбу зі Світланою Лободою її інтерв'ю російській журналістці Катерині Гордєєвій. Чому українцям не варто шукати підтримки в останньому зверненні Алли Пугачової? Як так сталося, що вся команда Ані Лорак покинула її чи не в перший день війни? Та хто нині керує усіма справами співачки? А також вперше вся правда про українських зрадників, чиї прізвища донині замовчувалися в інфопросторі. Друзі, не вкотре нагадую, будь ласочка, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, навіть якщо вам не сподобався випуск, ділитися власним враженням під цим випуском, підписуватись обов'язково на канал. Якщо у вас є матеріальна спроможність, можете стати спонсором цього каналу. Для цього потрібно всього натиснути кнопку «Спонсорувати», вивчити деталі, і за певні бонуси від 35 гривень ви можете підтримати мій канал і нашу команду. Олеже, привіт! Ми з тобою дуже давно домовлялися про це інтерв'ю, то в тебе не було часу, то були якісь нагальні справи. Нарешті ця зустріч сталася. І перш ніж ми перейдемо до запитання про шоу-бізнес, власне, запитання, які стосуються твого безпосереднього профілю, сьогодні середа. І всіх сколихнула новина про часткову мобілізацію росіян. Хочу запитати тебе як українця в першу чергу, як ти зреагував на цю новину? Я тобі скажу чесно, в мене не було ніякої радості, не дивлячись на те, що я бачив багато коментарів, постів, де люди посміхаються над росіянами, яких чекає частково доля наших людей, які воюють, які теж зараз не дуже добре себе почувають. Але що це означає? В першу чергу це означає те, що смертей буде більше, що крові буде більше, і все це збільшується в масштабах. Тому для мене це дуже погана новина, і настрою немає фактично цілий день. От ти як людина, яка дуже багато років працювала в Росії, чи віриш ти в те, що почнуться внутрішні бунти, і врешті, наприклад, та ж Москва, Санкт-Петербург, люди почнуть виходити на площі? Можливо, це їх сколихне, ця новина саме? Ти знаєш, я в це слабо вірю, тому що був час, коли громадяни Росії могли продемонструвати свою позицію, позицію сильного народу, але вони це не зробили. Я не думаю, що зараз вони це зроблять. Я можу тільки сподіватися, що все ж таки є поріг, за який влада не може переходити і за яким вже закінчується терпіння росіян. Я тільки на це сподіваюся, маю надію. Я бачу, деякі пихтять, але це все відбувається тихо, десь в якійсь внутрішній переписці. Я не вірю в те, що це відбудеться як революція в 1917 році, коли царя просто винесли з його палацу. А де ти зараз перебуваєш зі своєю родиною? Ви разом чи окремо?
Я скажу тобі чесно, що майже все літо ми блукали Європою, шукали собі прихистку, але так склалося, що перша країна, в яку ми потрапили ще в березні, це була Іспанія. Ми не хотіли тут залишатися, шукали щось поближче до України, були в Чехії, в Румунії, в Словаччині, але ніхто нас не хотів приймати, тому що в них таке законодавство. Якщо ви першою країною обрали Іспанію, то їдьте туди назад. І ми змушено тут, але нам же тут подобається, і зараз ми знаходимося в Барселоні. А ви як біженці прийняли цей статус? Ні, ми не як біженці, ми не користуємося грошима інших держав. Ми чисто юридично оформили статус захисту. Він не надає ніяких фінансових привілей, він просто дозволяє жити в цій країні. Запитаю в тебе по-іншому. У тебе зараз робота є? На які кошти взагалі мешкаєте з родиною? Тому що у тебе три неповнолітніх сини, дружина. Значить, спочатку це була наша така фінансова подушка, яка складалася за довгі роки. А зараз я знайшов деякі проекти, і те, що я не працював ці місяці, в першу чергу було пов'язано з моїм моральним станом. Я взагалі навіть не міг думати про якусь роботу, і була можливість не працювати. Але зараз я привів себе в порядок і готовий щось робити. Тому в Барселоні я відкриваю школу мистецтв для дітей, міжнародну школу, запрошую усіх, користуючись нагодою, і дуже вірю в цей проект. Я продовжую свою педагогічну діяльність і буду щасливий, якщо дітки мені довіряться, а також їх батьки, і прийдуть на навчання в Барселону, в школу, яку ми назвали Idol. В нашому минулому інтерв'ю на попередньому моєму YouTube-каналі, яке ми писали на початку війни, ти не приховував, що вам з родиною евакуюватись допомогла твоя подруга Світлана Лобода. Власне, я так розумію, що ви й поїхали через це до Іспанії, тому що вона там мешкає. Ні. Вона не мешкає в Іспанії? Це все Ні, ні, чутки? Аліна, вона мешкає в Юрмалі, в Ризі, в Латвії. Це зараз. А до цього де вона мешкала? Ні, вона одразу переїхала в Іспанію. Ой, Боже, в Латвію. Це, знаєш, така оговірочка по Фрейду. Ні, це не по Фрейду, а яка різниця? Немає ніякого сенсу це приховувати чи якось викривляти дані. Ні, вона одразу поїхала в Латвію. Але тим не менше, в інтерв'ю Катерині Гордієвій вона сказала, що вся її команда, яка працювала з нею до цього, зараз співпрацює з нею далі. Чи співпрацюєш ти зі Світланою Лободою? Чи допомагаєш їй зараз ставити благодійні ці Так. концерти? Чи приймаєш безпосередню участь у гастролях? Так, я був режисером її концерту, який був в Ризі. Ми разом вибудовували програму, ми вирішували, які пісні там мають пролунати, який головний посил, як вона має називатися. Мало того, я був в Ризі на цьому концерті. Це був чудовий концерт, і так працюємо і навіть дружимо. Я тобі говорив, що в шоу-бізнесі в мене немає друзів, і я ніколи не хочу заводити ніякі такі стосунки з зірками, тому що це порушує стосунки робочі. Але війна нас зблизила дуже сильно, багато позицій в нас сходяться, і вона мені допомагала вивозити родину з України. Давай врешті проговоримо її останнє і велике таке інтерв'ю під час війни. Як ти ставишся до тієї тези, що вона назвала врешті росіян і українців, що дуже обурило більшість українців, братськими народами? І чи ти сам зараз шукаєш хороших русських? Наскільки це взагалі може бути утопічно для українців?
Аліна, я знаю, що це твоя найулюбленіша тема. Вона червоною ниткою проходить крізь всі твої сторіс, крізь всі твої інтерв'ю. Не ищіть просто, я хороших вважаю, русських. чекай, я Ні. вважаю просто, Да. що шукати хороших росіян зараз у цій війні – це Да. реальна утопія для нас. Але мені Да. цікава твоя думка. Да. Ти ж знаєш цю думку, тому що ти її задавала вже це питання в минулому інтерв'ю. Моя думка не змінилася. Я не дискримінує людей за національною ознакою. Я виключно за вчинками людей можу відносити до порядних, добрих або до агресивних, злих і так далі. І так далі. Тому я не готовий з тобою розділити ось цю думку. Я вважаю, що шукати їх не потрібно, навіть споглядати на якісь їх вчинки, на їх боротьбу. Я вважаю, що це їх власна справа – виборювати для себе щастя, щастя для своєї країни. Мене це абсолютно ніяким чином не стосується і навіть не цікавить. Але я не дискримінує людей, які виступають проти війни, які жертвують своїм життям, здоров'ям, кар'єрою для того, щоб ця війна припинилася. І я не можу сказати, що це мої друзі, що я їх там тримаю в своєму колі, але я це помічаю, і мені ці люди ближчі, звичайно, аніж ті, які виступають за війну. Для мене взагалі їх немає, я їх ні знати не хочу, ні сприймати. Назви, будь ласка, прізвища тих людей з Росії, з якими ти продовжуєш спілкуватися. А ти повіриш мені? От Звісно, обіцяй. От обіцяю. Я тобі кажу чесно, жодної людини з Росії в мене немає в колі спілкування. Взагалі. Взагалі. І це не тому, що я прийняв таке рішення. Звісно, я відписався протягом першого тижня війни взагалі від усього російського там шоу-бізнесу, від усього російського оточення. Окрім кількох студентів, які мене підтримують, запитують, як справи і так далі, і так далі. А в моєму колі немає людей, з якими я спілкуюсь. Навіть не тому, що я їх викреслив, там були ж в мене і по роботі спілкування, і якісь стосунки, а тому, що в мене складається враження, що їм незручно, що вони, ті, які мають хоч якісь мізки, що вони просто, не знаю українське слово, стісняються, соромляться себе, свого керівництва, своєї країни. І я їх розумію і вдячний їм за те, що немає оцих таких, знаєш, чергових розмов, як ти, як твоє здоров'я, як ви там себе почуваєте і так далі, і так далі. Тому що вони розуміють, що на 30-й секунді почнеться розмова жесть, де я скажу все, що я думаю, де вони мають зі мною розділити мої думки або щезнути. Вони щезли раніше. Як ти ставишся до висловлювання останнього Алли Пугачової, з якою ти співпрацював, і який, власне, ставив рождественські встречі? Бо багато хто сказав, давайте не будемо згадувати Аллу Пугачову, вона ніц не сказала слова за українських солдатів і за Україну, вона тільки переживала за безпеку їх мальчиків. Це підтримка, як тобі здається, України, чи це підтримка своїх росіян? Ну, по-перше, це підтримка власної сім'ї, власного добробуту, власної долі. Це в першу чергу. В другу чергу це недовіра до влади, до режиму, в якому вона живе. Нічого про Україну я там не побачив і не, знаєш, не радів, не вистрибував з трусів від радості, що нас підтримала Алла Борисівна. Мені, звичайно, легше на душі, що вона не підтримує той режим і не робить кроків таких, як робить, наприклад, там Доліна, Лаліта, Кіркоров, Газманов, Басков і всі, хто зі знаком плюс просто став частиною цієї війни, став частиною
цієї ворожої політики. Тобто це мої вороги. До Алли Борисівни і її посту я ставлюся нейтрально. Думаю, добре, що вона не в тому загоні, де оці всі люди, прізвища яких я назвав. Повертаючись до інтерв'ю твоєї подруги Світлани Лободи, як ти гадаєш, чому вона не дала перше велике інтерв'ю саме українському журналісту? Вона ж дружить із Машою Єфросініною, і багато хто у неї просив це інтерв'ю. Я знаю, що і Раміна просила, вона про це в сторіс висловлювалася. Якби я її тегала, і також була б не проти, якщо б його не коригували там і не узгоджували записати це інтерв'ю. Чи нашкодила вона тим собі, що дала Катерині Гордєєвій, її хоча й називають іноагентом, багато хто із українців говорить про те, що це, знаєш, така лагідна пропагандистка кремлівська. Ой, лагідна пропагандистка. Ти ж знаєш, я в своїх сторіс, навіть в постах, висловлював своє захоплення діяльністю цієї журналістки. Я подивився всі її інтерв'ю, я тобі чесно кажу, і ті, які були до війни, і ті, які були після війни. Я вважаю її людиною, яка, можливо, яскравіше всіх виражає свою антивоєнну позицію. Це моя така думка. Але вона розписуватись. Росіянка. Вона росіянка. Ну, Аліна, ми повертаємось з тобою до минулого запитання. Я не дискриміную людей за національною ознакою, виключно тільки за їх вчинки. І це моя принципова позиція. Ну, я не хочу, звісно, зараз ці слова та кажи вимовляти. Вже. Кажи. Ну, розумієш, ну, подумай сама, в цьому і суть нацизму, коли ти дискримінуєш якусь націю, да? Так як в свій час фашисти дискримінували євреїв, чисто того, що вони євреї. Розумієш? І так сьогодні ми все одно спілкуємось з німцями. Ми все одно, не дивлячись на події 80-річної давнини, з ними дружимо. Ми все одно приймаємо від них допомогу. Тому що проходить час, все змінюється. І тут важливо, як люди себе ведуть. Вони покаялись, їх весь світ вибачив. І сьогодні ця проблема набагато менша, ніж була раніше. Тому давай дивитися на вчинки. Я проти того, щоб іти за якоюсь російською ініціативою. Я проти того, щоб їх думки брати на озброєння або друкувати на прапори і повторювати те, що вони кажуть. Це їх світ, він нас не стосується. Але звинувачувати людей за ті вчинки, які вони не робили, я не можу, я не згоден. Але твоє питання стосувалося того, чому саме Катерині Гордієвій Світлана дала інтерв'ю. По-перше, давай одразу розставимо крапки над «і». Я не Світлана, я не можу якимось чином розписуватися за її вчинки, так? Я можу тільки здогадуватися. Ну, по-перше, особистість Катерини як журналіст з професійної точки зору для мене саме в цей час не викликає ніяких сумнівів. Для мене це людина, яка глибоко розуміє все, що відбувається, дуже яскраво виступає проти цього і вміє розкрити персонаж на таких, знаєш, тонких матеріях. І на мій погляд, це для Світлани було особливе інтерв'ю, тому що Катерина вибудувала якийсь новий портрет, портрет Лободи, і саме така мета, мені здається, стояла перед цим інтерв'ю. Тоді як тобі здається, чому це інтерв'ю так обурило українську спільноту? Я не бачила жодного схвального відгуку. Всі розбори, які я дивилася, вони були вщент розгромними. Ну, давай, по-перше, почитаємо хоча б якісь коментарі там під інтерв'ю там чи під постом. Я з тобою не погоджуюсь в цьому плані. Це, скажімо так, серед твоєї спільноти є така думка, серед моєї інша думка, серед когось третього ще якась. Тому з цим можна сперечатися.
По-друге, мені здається, що Світлана не робила інтерв'ю на догоду якійсь частині суспільства. Мені здається, вона була відверта, і якісь речі, які можна було сказати зовсім по-іншому, вона сказала досить відверто. Вона сказала, що вона далі буде продовжувати співати російською. Вона сказала, що вона далі буде продовжувати виступати для російськомовної аудиторії, але за межами Росії. І було багато таких відповідей, які, звичайно, не сподобаються якійсь частині суспільства. А також багато, можливо, більшість відповідей не сподобались іншій частині за поребриком, як то кажуть. Якби стояло завдання сподобатись всім, відповіді були б іншими. От повір. От, власне, про співи російською мовою продовжувати, да, творчість свою російськомовну. Зараз дуже багато артистів, навпаки, українських, записують україномовні альбоми з останніх там Полякова, Дорофєєва. Як ти взагалі, споглядаючи на це все, реагуєш, да, як експерт? І в мене склалося особисте таке враження, що зараз всі стають в чергу, аби записати дует з Артемом Пивоваровим. Тому що а ти автоматично попадаєш у якийсь топ. Знаю, що в тебе до Пивоварова також неоднозначна позиція. Чи можеш ти її пояснити? Смислі? А чого це в мене неоднозначна позиція? Я дуже поважаю Артема. Тим більше сьогодні він лідер шоу-бізнесу. І це завдяки якимось об'єктивним показникам, так? Класна його ідея, яку він, до речі, почав реалізовувати ще до війни, брати поезію відомих українських поетів, так, і свою музику Твої вірші мені придумувати. Так, да. І цей проект він існував ще задовго до війни. А зараз в цей час так співпало, що попит з'явився ще більший на те, щоб звернутися до класики української, до класиків, вивчити свою історію, згадати про своє коріння. І так в шоу-бізнесі, ну і можливо, взагалі в житті так трапляється, що людина знаходиться в тому місці, в той час, з тими людьми, і в нього успіх, величезний успіх. А в шоу-бізнесі було так завжди, що якщо у когось успіх, потрібно бути біля нього поближче, тому що зараз він веде цей час. І згадай, ще там тільки з'явилась Брітні Спірс, Мадонна з нею заспівала. Тільки з'явився Тімберлейк, Мадонна з ним заспівала. Я чому приводжу в приклад Мадонну, тому що вона вже 50 чи скільки років на сцені, і вона свою популярність зберігала, в тому числі і за рахунок оцих дуетів з молодими. Ці молоді відходили, їм не вистачало енергії, не вистачало натхнення, а вона все йшла, йшла, і знаєш, як по їх, не хочу казати це слово, але завдяки ним. Так і тут відбувається, тут нічого дивного. От він сьогодні веде всю цю новітню ідеологію українського шоу-бізнесу. І всі, хто своєї ідеології не має по тим чи іншим причинам, тобто ті, в яких творчість взагалі не підходить під цей час, які співали легковажні, неінтелектуальні пісні, і вони сьогодні не потрібні, давай, поки я знайду щось своє, мої продюсери домовляться з Пивоваровим, і ми щось там зробимо разом. Але той, хто має успіх, а він має успіх, і його дуети мають успіх, обговоренню не підлягає. Молодець. Окрім Артема Пивоварова, який безперечно зараз є номером один в українському шоу-бізнесі, кого для себе ще виділив? Тому що зараз, мені здається, така, знаєш, ера нових імен. Слухай, я не встигаю. Як продюсер, звичайно, в цьому от чаті український Apple Top 100, я звідти не відходжу. Бачу там багато нових імен: Джері Хейл, Сковка, значить, звичайно, наші переможці Євробачення.
Калуш. А вони сьогодні, за ними майбутнє, але це не залежить від стану, в якому ми знаходимося. Так було завжди. Проходить десятиліття, і з'являється нове покоління, і всі, хто невпевнено відчував себе на ногах, їх збиває просто. І нові імена з'являються поряд з тими стійкими, старими, які ще мають сили, які ще можуть щось нове запропонувати своїй аудиторії. Якщо зараз споглядати оцю тенденцію, да, запису україномовних альбомів, хітів, які всі стали націоналістичні різко, як ти гадаєш, як буде змінюватися наш шоу-бізнес і як він зміниться після перемоги? Чи не повернемося ми до оцих подвійних стандартів? Тому що ну не тільки ти там говориш про те, що є хороші росіяни, і що можливо там для цієї аудиторії потрібно працювати. Взагалі, як ставишся до того, що дехто із артистів продовжує давати концерти зі своїх старих російськомовних хітів. Ну, знов ти про цих хороших росіян. Ну, я ж тобі сказав, в моєму житті росіян немає ніяких взагалі. Ну, навіщо ти педалюєш цю тему? Слава Я Богу! не Добре, давай, хочу, як зміниться наш щоб. шоу-бізнес після перемоги, враховуючи Ну, зараз тенденцію переходу всіх на українську? Аліна. Дивися, я не Ванга, і взагалі невдячна справа робити якісь прогнози, особливо в ті часи, в яких ми ще ніколи не жили. Так? Для нас це новий досвід, війна, військовий час. Ми про це тільки читали в книжках і бачили кіно. Так? Сьогодні ми в цій реальності живемо. Це комусь розповісти ще півроку назад, що нас таке чекає. Це взагалі ніхто би не повірив. Тому робити прогнози, як буде складатися життя українського шоу-бізнесу через деякий час, це справа зовсім невдячна. І я тобі скажу чесно, я навіть не знаю. Я не знаю, як ми будемо почувати себе завтра, післязавтра, через місяць. Я не знаю, коли все це закінчиться. Мені взагалі здається, що ще дуже мало часу наші артисти будуть грати видимість українського шоу-бізнесу. Ну, давай скажемо чесно, його немає. Як такого, як бізнесу, його просто зараз немає. Всі, в кого ще є якісь ресурси, роблять вигляд, що він є, тому що з ним дуже важко попрощатись навіть на деякий час. Але по факту оці виступи в метро кілька на 2 місяці, це ж не шоу-бізнес, розумієш? Шоу-бізнес – це випуск нових пісень, це у людей є кошти, щоб ці пісні купити у цифровому форматі, це гастролі, ці гроші беруться, вкладаються в пісні, в кліпи, в шоу. Цього всього немає, розумієш? І, звичайно, як до цього можна ставитися? Це просто потрібно приймати як факт. Звичайно, це дуже болісно. Це дуже болісно. А що з твоїм проєктом, Алексєєв? Зараз він не заробляє? Те саме, що і з більшістю. Розумієш? Спочатку був момент спогляду. Господи, що робити? Він вдарився в волонтерство, він почав допомагати, якийсь шукав транспорт, допомагав хлопцям, якісь там продукти завозити з-за кордону, роздавати людям. Потім почались оці всі закордонні виступи в підтримку України. Потім стало питання, треба ж випускати якісь пісні. А який сенс у цьому? Ти розумієш, немає відповіді на всі ці питання. Тому всі чекають якихось нових часів. Звичайно, ми всі чекаємо перемоги. Але ось цей період, поки її немає, це надзвичайно важкий період для усіх. Ну, Алексєєв був тим артистом, який після 2014-го врешті їздив до Москви, отримував там премії. Коли він перестав їздити до Москви і чому? Яка причина була? Оце класне питання. Всі, напевно, думають, що він їздив прямо до 2022-го. Ні. Так сталося, що сам російський шоу-бізнес фактично
фактично його і перекреслив. Це сталося ще в 2018 році. Якщо ти знаєш, ну ти, напевно, не знаєш, ти ніколи не цікавилася персонажами такими, особливо, знаєш, такими, як тобі сказати, культовими, як, наприклад, такий композитор чи він поет Гуцеріїв. Він такий медіамагнат, йому належить дуже багато радіостанцій, йому належать якісь навіть телеканали. І ось якийсь момент ця людина, якої дуже багато грошей, вирішила, що він поет, ну, знаєш, як то з жиру бісяться люди і починають свою зіркову кар'єру на основі оцього багатства. І, щоб ти розуміла, він купив майже всіх зірок російського шоу-бізнесу. Звичайно, він напише якийсь текст, разом з ним дає великим зіркам гроші, щоб його пісні співали. Тобто не людина купує пісню, а навпаки, там, наприклад, ну, умовно кажучи, там Ані Лорак отримує 150 тисяч за те, що вона виконає пісню Гуцеріїва, да? А там Алла Пугачова мільйон, або ще хтось, це до прикладу кажу. І ось дійшла черга до Микити Алєксєєва. Нікіти, Боже, чого, бач, я вже природньо... Переходиш Да. На українську, молодець. Да, але розумієш, його якість його текстів настільки сумнівна, ну ти ж розумієш, да, це мало того, здається, він сам і не писав, це просто його ім'я ставили на тексти інших людей. Але неважно, ми колись навіть з Ані Лорак в ті часи довоєнні говорили. Вона казала: "Ой, Гуцеріїв мені прислав пісню, там, звичайно, і доплатив зверху". А от я кажу: "Кароліна, ну це ж смішна пісня. Дивись, от він тебе текст. Лістя подружки грустят". Я їй кажу: "Ну дивись, листок, да, листя, лістик, навіть не російською мовою. Це хлопчик, це він, листок. Ну як може бути лістя подружки?" І я з цього приводу завжди, це для мене такий, знаєш, приклад профнепридатності цього поета, але річ не про це. І він звернувся до нас через своїх представників, щоб Нікіта заспівав його пісню. Ну, звичайно, ти знаєш мій характер, мною навіть за великі гроші, якщо я це вважаю, що це якийсь повний бред, я ніколи цього робити не буду, і ми йому відмовили. Мало того, там ще його коханка, там Вікторія Кохана, така теж у нас була така українка, зараз вона там десь з ним, поетеса чи композитор, вона там навіть премію в честь неї зробили, премія Вікторія, да, і вона там ходить, їй всі заносять хвіст, Філіп Кіркоров, та все це робиться за гроші, звичайно. І вона пристала, колись Нікіта з хлопцями на студії записує якусь пісню, каже, приїжджає якась баришня, на такому, знаєш, називається джіп-кубік, виходить з кубіка і починає, каже, мене пресувати, ти повинен заспівати пісню там Гуцеріїва і так далі. Він каже: "Та ні, я не можу, продюсер вирішує". І вони якось вийшли на мене, я їх так акуратно послав. І ти знаєш, після цього його зняли з усіх радіостанцій, його зняли з усіх телеканалів підконтрольних цій людині, і наш шлях в російському шоу-бізнесі закінчився ще у 2019 році. Мало того, ми гарно спілкувалися, наприклад, там з директором Лав Радіо, і він мені дзвонить, каже: "Ну, Олег, ну я нічого не можу зробити, у мене від шефа наказ, але ми це прийняли". І так само нас з першого каналу зняли в 2018 році, коли Нікіта представляв Білорусь на Євробаченні. Перший канал до нас підходив брати якісь коментарі. Ми їм відмовляли, тому що, звичайно, ти розумієш, що все одно був час, коли
ти там першому каналу на такому високому рівні даєш коментар в Україні, це б звичайно засудили. Ми відмовились їм давати коментарі, і нас також викреслили. Я пам'ятаю, у нас навіть був запис в програмі Урганта, який не дали в ефір, тому що перший канал дав розпорядження нас викреслити. Звичайно, можливо, в інших обставинах я б ніколи ці історії не розповідав, тому що, знаєш, не прийнято. Там все за всіма замками, за дверима, не можна це розповідати. Але сьогодні мені байдуже. Я вважаю російський шоу-бізнес хробачливим. Знаєш, є таке українське слово, моє улюблене від слова хробак. Він весь хробачливий. А ще минулого року ти російський шоу-бізнес ставив за приклад українському. Ну, дивися, з точки зору там фінансів, скільки люди в себе вкладають, якого масштабу там заходи, скільки там є грошей, звичайно. Але дивись, це було до війни. До повномасштабної війни 24 лютого. Звичайно, коли ці люди всі встали в чергу, щоб сказати про мою країну багато поганого, все змінилося. Мені взагалі, знаєш, дуже дивно чути, коли зараз так модно казати, переобувся в воздухі. Ти ж це про мене хотіла сказати. Ні, так, але Але ми це вже обговорювали на початку війни. дивись, Ти цього не дивись. приховуєш. Не в тому справа. Багато з чого змінилося. Це ж не те, що, знаєш, все йде як йде, а я переобувся, чи лобода переобулась. Так 24 лютого стало те, що змінило все. Розумієш? Як тут не переобутися? Було літо, літо, стала зима, люди взуваються. Так і тут було тепло, стало холодно. Все змінилося не тому, що я змінився. Я реагую на обставини, які сталися. Розумієш? Але якщо, наприклад, росіяни будуть організовувати якісь концерти поза своєю країною, чи будеш ти з ними співпрацювати? Ні, ні, я не буду точно співпрацювати, тому що це не співпадає навіть ідеологічно з тією позицією, яка в мене є сьогодні. По-друге, це фізично небезпечно, тому що, розумієш, організовувати якийсь захід і реалізовувати його з росіянами – це мати справу, ну, з кількома сотнями людей. А серед цих людей є різні люди. І я впевнений, більшість з них підтримують війну проти України. І це можна просто з цього проєкту не вийти живим. Розумієш? І я це вже проходив у 2014 році. Я тобі розповідав, що я у 2014-му на 4 роки не з'являвся в Росії, не робив ніяких заходів. І навіть писав пости, що мене там ніколи не буде, будьте ви прокляті, це вам за Крим і так далі, і так далі. Але в 2018-му я повернувся. І деякі люди зі сфери, так, з якими я працював, ну що, вернувся, забереш свої слова обратно і звінишся перед нами. Але це було ще в такий досить зрозумілий час. А зараз, мені здається, ці люди візьмуть ніж і просто встромлять мені його в спину. А чи зможемо ми повернутися до співпраці з росіянами в Ні, шоу-бізнесі? ні. Ні, ніколи. За нашого життя ніколи. Дивлячись на всю цю жорстокість, дивлячись на весь цей, знаєш, рабський темперамент, мені від цього огидно. Я тобі скажу чесно, мені від цього огидно. І навіть не те, що ці наші так звані брати не мають ніякого співпереживання до того, що в нас відбувається з мирними людьми. Ладно, я навіть не можу це зрозуміти, як їм байдуже. Можливо, вони закривають цю інформацію від себе. Але що це за люди, які танцюють, співають, беруть участь в різних розважальних заходах, знаючи, що 200-300 їх співгромадян в день гине і повертається в їх же країну у пакетах чи гробах?
Як це можна не бачити? В них там десь щось станеться в якомусь торговому центрі, пожежа, 30 людей загинуло, траур 7 днів, а тут щодня 200-300 гробів. І всім байдуже, всі танцюють, всі співають, і, можливо, в них навіть є внутрішні переконання. Ну, напевне, це та ціна, яку ми платимо за ось ці розваги, за ось ці веселощі. Хрін з цим. Я ще окремо Це хочу, жахливо. це жахливо, я погоджуюся. Я ще окремо хочу оговорити тему українських зрадників. Твоя екс-подруга Ані Лорак тут на днях з'явилась після півроку мовчання. Її Да. допис, як завжди, знаєш, про любов, мір і жвачку, нічого конкретного. Чи бачив ти цей допис? Як взагалі реагуєш на її заяви, що вона найтитулованіша українська співачка, і на те, що вона збиралася їхати з гастролями туром до Німеччини, наскільки мені відомо, вже його відмінили, але тим не менше. Ой, Аліна, ти прямо в серце, розумієш? А мені не дуже легко це коментувати, тому що ми в минулому були друзями. І сьогодні, знаєш, ну що про мене скажуть? Раніше він їй допомагав, а зараз він її мочить. Але деякі обережні речі я, напевно, зможу сказати. По-перше, це дуже очікувано і це дуже прогнозовано, що ніякого туру в Європі при такій кількості українців бути не може. По-друге, незрозуміло, хто прийде на ці концерти: росіяни, яких там нема, і їх все менше і менше, чи українці, які в принципі не можуть прийти на ці концерти. Це взагалі була дурна ідея. По-друге, коли я прочитав оцей пост, я не розумію, навіщо він. Він же нічого не проясняє. Він, знаєш, наче просто я є, я жива, я ще є. Я не можу більше знайти якогось виправдання цьому посту. Там же немає нічого нового, ніякої позиції. Я вами дихаю, я без вас не зможу жити. А хто про це запитував? Кому зараз це потрібно? Тебе інші запитували. Ти можеш дати чітку відповідь? Хоча вже ця відповідь, напевно, нікому не потрібна, тому що вона всім зрозуміла. Я тобі скажу чесно, я коли прочитав цей пост, мені здалося, що це написав його хтось п'яний. Ну, правда, там якісь такі незв'язні речення, там, напевно, ну, напевно, щось хотілося написати, але зв'язати це докупи, і вона сама себе в такі рамки, ну, якби загнала, що і мовчати, не мовчати, і сказати, не сказати, і отаке абракадабра і вийшла. Ну, можу сказати тобі більше, наскільки я знаю, що на другий день після початку війни, 24 лютого, вся команда, яка з нею працювала, а це здебільшого були українці, просто щезла. Просто поїхала в Україну до своїх рідних, напевно, до своїх батьків, на свою батьківщину. І не дивно, що зараз всіма своїми справами, напевно, вона займається особисто сама, пише ці пости, організовує концерти, і, звичайно, все це виглядає недолуго. А як тобі здається, чому вона не поїхала разом зі своєю командою, коли велика кількість людей повертається на батьківщину, розуміючи, що країна Росія просто катиться у прірву? Ані Лорак разом з донькою лишається в країні-агресорі. Мені, от чесно, Ну, не зрозуміло, навіть Аліна, знаєш, брат загинуло в тобі, Казахстані. ну да, це її особисті речі, це коментувати дуже важко. Я знаю, це для неї болісна тема, тому давай її обійдемо. Ну, дивися, взагалі, всі артистки наші, які спочатку зробили кар'єру в Україні, а потім стали популярні в Росії, до них особливі запитання у українців. До Лоліти ніяких запитань, до Анжеліки Варум ніяких запитань, там до не знаю, Корольової, Овсієнка, Ігоря Крутого і всіх українців, які почали свій творчий шлях з Росії, питань немає. А от ті співачки, які тут були визнані в першу чергу, а потім там, це, знаєш, як якийсь особливий наш, скажімо так, загін, до якого особливе питання. Звичайно, буде правдою сказати,
Кому вона тут нахер потрібна, щоб вона раз і в день військового нападу зібрала речі і приїхала в Україну? Ну вона ж це знає, що тут її вже прокляли 10 разів, і що б вона не зробила, ніхто б її тут не прийняв. Ну ми ж це знаємо, їй би ніхто не пробачив цих 7 років, за які її звинувачують і так далі, особливо в такий складний час. Тому я так думаю, я ж не знаю, я так думаю, що вона російська співачка українського походження. Ну давай скажемо чесно, в якій українського залишилось... Гроші перемогли совість і гідність. Там тим грошам не було чого перемагати, як ми побачили. Ну яка совість, Аліна? Щоб совість перемогти, треба, щоб вона була. Її там немає, особливо з куратором, який їй весь час говорить, що й робити. Філіп Кіркоров, який в Криму співав кілька місяців тому для захисників Росії, і от він їм дякував, дякую, що ви нас захищаєте. Що ця людина могла навчити Анні Лорак? Тільки колаборантству, розумієш? Давай поговоримо ще про інших зрадників. От, власне, я чула, що колишній чоловік цивільний Світлани Лободи, Андрій Цар, він лишився працювати в Росії і ставить там шоу російським артистам. Потім мені в інтерв'ю називали ще таке прізвище, як Василь Козир. Що ти взагалі чув про цих людей і наскільки це правда? Дивись, я знаю, що Андрій Цар працював на каналі НТВ до 24 лютого точно. Після 24 лютого я ні про кого з цих хлопців нічого не чув, тому що вони просять усіх артистів не афішувати свою участь в тому чи іншому проєкті. Там, наприклад, Василь Козир ставив шоу для Олі Бузової, і це його ім'я, воно було під грифом «таємно». І з цього навіть сміялися, здається, оця сама сволоч Альона Блін, яка там теж своїм чорним ротом багато чого про Україну поганого розповідає. От, вона навіть з цього сміялася. А чому це ім'я Василя так приховується? Ну пусть хай Василь відповідає на це питання, чому він соромиться сам себе. З іншого боку, ми всі розуміємо, що він сам обрав для себе таку долю, коли людина соромиться свого імені. Я йому з цього приводу не заздрю, але розумію, чому так він вчиняє. По-перше, мало честі взагалі бути режисером Ольги Бузової. Мені здається, після цього можна закінчувати свою кар'єру і завчасно йти на пенсію, тому що це не орден на грудях, це клеймо, розумієш? Але я дуже сумую за їх такий вибір, тим більше, що це... Дуже талановиті хлопці, дуже перспективні були, але, розумієш, художник, режисер – це в першу чергу людина, яка добре розуміє світ, яка живе серед людей в цьому часі. І він нічого толкового більше не створить, ось цій кастрюлі, де вариться у власному соку. Тобто я так розумію, що оцей гастрольний тур Олі Бузової, він ставився уже під час війни Росії проти України. Слухай, я не знаю, коли він ставився. Можливо, він ставився навіть раніше і через пандемію цей концерт не побачив світ. Але ми всі знаємо в нашому цеху, в нашому колективі, що режисером був Василь, що на репетиціях він був присутній, що він зараз живе в Москві, що напевно в нього є якісь причини, чому він так вчиняє, хлопець з Закарпаття. Це вже його історія, яку не виправити.
До речі, Закарпаття. Одразу згадала співачку Йолку, яка взагалі не висловлювалася ніяк з приводу війни. І якось, знаєш, її всі оминули і не чіпають навіть українські ЗМІ. Чому так, як тобі здається? Ну, слухай, вона нічим не відділяється від тих імен, які я назвав раніше. Вона теж почала свою кар'єру з Росії. Вона не ідентифікує себе як українка, так же як Аня, Асті, так само як багато-багато інших наших талановитих. В тебе були якісь надії на Йолку? Ну, скажи, ну чесно, на йолки-палки, У мене вже Аліни. ніяких надій немає. Хоча ти В знаєш, мене теж. до цієї війни дуже багато співачок українського походження, таких як Сідакова, били себе в груди і пишалися своїм походженням, що вони українки із України, що Україна така багата на таланти. Але як сталася війна, все стало на свої місця. Аліна, для них Україна це вінок на голові, борщ, сало і церква в селі. От все, що вони розуміють під поняттям Україна, це для них хутір. Розумієш? Це така їх колоритна прикраса, яка є в їх ідентифікації. Більше нічого. Це не Ліна Костенко, це не Леся Українка, це не Іван Франко, розумієш? Це не Котляревський, це не Лисенко. Це люди, які вони в принципі поверхневі. По суті своїй, це не глибокі люди. Чого ми від них чекаємо? Про них треба забути, і історія також їх не буде пам'ятати. От і все. Ти співпрацював з 1+1, з продакшеном, головою якого довгий час була Вікторія Лєзіна. Я знаю, що її запросили на телеканал «П'ятниця» ще кілька років тому, і вона там зараз успішно працює. Я навіть намагалася знайти якісь дописи і висловлювання її на тему цієї війни, але не знайшла. Як ти ставишся взагалі особисто до Вікторії Лєзіни? Що можеш сказати з цього приводу? Ну, Вікторія Лєзіна, це, скажімо так, людина, яка запросила мене працювати на 1+1, тому що сама не могла впоратися з проєктом «Голос країни», який впав їй на шию. Вона до цього займалася шоу «Міняю жінку», там, ну, такі, знаєш, маленькі реаліті. А тут команда змінилася, і їй «Голос країни» доручили. Вона ніяк не могла з ним впоратись, шукала мене, довго на переговори запрошувала. І через рік ми зустрілися, і я їй допоміг цей проект зреалізувати. А потім, коли вона вже зрозуміла, як це робиться, вона від мене, ну, як позбавилася і стала королевою цього продакшену, цього проекту, разом з Володимиром Заводюком, який був її учнем на першому етапі. А потім, коли вона поїхала в Росію, в Москву, він вже став королем цього продакшену. Ну, як знаєш, як от зараз королева Єлизавета передала Чарльзу свої повноваженнями. Тільки вона вмерла, а Віка Лєзіна вмерла духовно для мене, наприклад, да? В тебе І маю надію. такі порівняння, що знаєш, у мене просто посмішка якось невольно виступає. Слухай, ну це так і є. Слухай, це так і є. Тільки її не так проважали, як Лізавету, трохи з прокльонами, тому що коли ми працювали, вона була такою патріоткою. Слухай, вона мені весь час казала: так треба забирати шоу Ані Лорак. В нас війна, ми не можемо це більше терпіти. Нас не сприймають люди і так далі. Я кажу: Віка, давай вже цей проект добудемо, а там будемо дивитися. Але сталося, що не знаю, кілька років тому вона сама поїхала в Росію, в Москву працювати, як і Тетяна Денісова. Їх долі дуже схожі, до речі. От, і щоб ти розуміла, вона не одразу на канал «П'ятницю» поїхала. Ми ще з нею зустрілися на каналі Муз-ТВ, де вона намагалася зробити кар'єру, а я робив там премію. Ми зустрілися як вороги, зрозуміло. Вона там недовго протрималася, її звідти погнали мітлою, тому що там одразу зрозуміли, що це за людина. І ось зараз ми бачимо насправді, хто це є. Але зпоміть, як співробітниками, командою каналу замовчується той факт,
що колишня легенда їх продакшену, мати усіх оцих проєктів, голос, танці і так далі, так далі, сидить, мовчить, і ніхто не називає її ім'я. Бачу, як зараз працює Володимир Завадюк, скільки він всього корисного робить з ведучими, з зірками. Він абстрактно їй передає привіти. Ей, тим, хто там в Москві сидить і мовчить, я вас проклинаю. А я все чекаю, коли він адресно звернеться до своєї бувшої шефині. Публічно. Мені здається, це дуже важливо, щоб ми публічно засуджували позиції цих людей, які сьогодні зрадили Україну, сидять, відмовчуються. Я хочу, щоб всі ті, хто співали Лєзіні оди, в коханні зізнавались, коли вона була головою продакшену, йшли ці шоу дуже голосно, всі Віка, сердечки, там. Я дуже хочу, щоб ці самі люди сьогодні просто їй сказали: Віка, ти, блядь, сука, понімаєш, ти, сука, Лєзіна. Ти знаєш, я чому запитала за Вікторію Лєзіну? Ще на початку війни мені декілька людей, які працювали з нею, з України, які працювали з нею на п'ятниці під її керівництвом, сказали, написали мені одразу, що Аліна, ти як журналіст, можливо, ти піднімеш цю тему, і в мене не було просто змоги її з ким підняти, так як ви були особисто знайомі. І, власне, прозвучала така теза, що всі українці, які виступили проти цієї кривавої війни, вона їх просто звільнила зі свого каналу. Я зараз хочу звернутися, якщо ви знаєте щось про цю ситуацію, можливо, ви та людина, яку звільнила Вікторія Лєзіна за вашу Слухай, позицію. Слухай, я тобі хочу сказати, Аліна, всі, хто колись працював з Вікторією Лєзіною і до 2014-го, і до 2022-го, вони знають, що це суперфахівець по зачисткам. Це взагалі, якщо десь треба провести зачистку в колективі, позбавитись людей, які можуть зробити зауваження, або сильно активні, ініціативні, це до неї. Вона їх просто прибирала без попередження, без виплати зарплати. Це вже легенди ходили ще в ті часи про це. Тому я думаю, просто сьогодні не до неї, розумієш? Віка Лєзіна – це як шматок гівна, який цепився до чобута, і його просто треба змити. Але ні на яку суть речей це вже не впливає. Розумієш? А як ти ставишся, до речі, до відновлення голосу, який був знятий ще до війни, зараз його дознімають, як я розумію, і з 2 жовтня запускають розважальне шоу на 1+1. Наскільки взагалі такі формати, вони на часі? Там ще скандал з приводу того, що Вакарчук відмовився від участі, який був одним із суддей. Да. От розумієш, Аліна, от ти навіть коли сказала розважальне шоу, в мене чуть-чуть мурашки пішли, тому що зараз оце слово сполучення в такий час воно навіть не звучить, або звучить з таким чуть-чуть душком. Розумієш, в цьому питанні, на мій погляд, є дві правди. Перша правда – це учасники, які зупинилися на екваторі, були, розумієш, зневільовані їх мрії, надії. Я розумію, в якому положенні зараз знаходиться виробник цього шоу і ці діти. Я розумію мотиви, які керували організаторами цього шоу. Але з іншого боку, я не розумію, ми в 2014-му, коли робили «Голос країни», і тоді був напад саме на Крим, на Донецьк. І ми один за одним випуски відміняли, переносили, тому що саме на ці дні потрапляли оці дні траурів. Розумієш? І це був не сезон, а це було щось страшне. Тобто було бажання просто це завершити. Тому що в неділю стоїть випуск, все, день трауру, переносимо. В неділю стоїть день трауру, переносимо. А сьогодні кожен день трауру, не тільки один день в тиждень, а кожен день трауру. Я не розумію, як це разом поєднати. І в той же час я розумію, що оцих там 30-40 дітей, які і так сьогодні втратили надію, і не дійти до кінця з оцим
як це правильно сказати, з Ну, це була їхня мрія, цим ціль. конкурсом. Да, з оцим початим конкурсом, розумієш, це вони всі весь цей час ходять з тягарем. Всі і виробники, і учасники. Тому тут немає в мене однозначної відповіді. Це глухий кут. Я буду дивитися, яким чином вони будуть з цього виходити. Можливо, все це буде мати на меті збір коштів, або тематично будуть вибудовані програми в підтримку Збройних сил. Можливо, будуть запрошуватися якісь люди, які зараз у відпустці. Ну, не знаю, їм, я впевнений, що там люди талановиті, вони знайдуть вихід з цієї ситуації. Але також розумію вчинок Святослава. Ну, ти ж сама розумієш, що він особистість такого масштабу, який не може просто сидіти в кріслі, слухати і думати про щось інше, аніж про свою більш важливу місію зустрічатися з військовими, займатися волонтерством, там, підбадьорювати українців і так далі. Давай закінчимо особистим запитанням. Чи плануєте ви з родиною повертатися до України і коли? Аліна, я планував ще тоді, коли ми з тобою говорили в минулому інтерв'ю. Але розумієш, я застряг трохи з документами. Хто зараз проживає в Іспанії, не дасть мені збрехати. Тут потрібно півроку чекати, щоб тобі оформили оцей статус захисту. Без цього статусу ти не можеш виїхати до України і повернутися. Я за законом, як батько трьох дітей, можу спокійно заїхати, поїхати. Це для мене не проблема. Але в мене тоді будуть проблеми з Іспанією. Я тоді буду ніде і ніхто. А я хочу все ж таки бути з сім'єю, брати участь у вихованні дітей, заробляти якісь кошти, допомагати Україні. І якщо казати зовсім чесно, отак правда, що пролунала зараз, мені в Україні немає що робити. Правда, для мене роботи немає. Мало того, що в пандемію моя професія виявилась зайвою, тому що в першу чергу позбулися всіх розваг. Війну. Це також нікому не потрібно. Всі намагаються зекономити своїми силами щось зробити за якісь маленькі кошти. Я знайшов для себе призначення. Я буду далі займатися педагогічною діяльністю. Я буду тут займатися з українськими дітьми. Я буду другу частину своєї книги писати, якимось чином я врятуюсь. І ти знаєш, хочу побажати усім, тому що більше за все мене бентежить те, що в такий час люди менше цікавляться, як ти вижив, а більше їх цікавить, чому ти не загинув. Я хочу, щоб все змінилось. Я хочу, щоб ми, коли спілкуємось один з одним, все ж таки, в першу чергу цікавились, як ти вижив, що тобі допомагає, або чим тобі допомогти. І щоб пішло назавжди оце, а чого ти зараз не там, а чого ти ще не здох. Цього я не хочу і не підтримую. Цікавить не чому ти не загинув, а чому ти не в Збройних силах України. Да. Чому ти не в Збройних силах України? Ну, я не в Збройних силах, не думаю, що мені потрібно відповідати на це питання. Ніколи до цього не готувався, не є в запасі, немає в мене ні військової кафедри, ні армії за плечима. Але, скажу тобі чесно, якщо дійде черга до моєї категорії, до батьків трьох неповнолітніх, кого нас будуть викликати, я буду строю. Я тобі дуже вдячна за сьогоднішню, дуже чесну, відверту розмову. Ти не добирав слів часом. Дякую, що витримав усі мої, знаєш, навіть провокативні запитання. І якщо вам сподобалася ця розмова, вкотре нагадую, будь ласочка, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підтримувати україномовний контент, тому що це зараз дуже важливо, і підписуватися на цей канал. Вітання дружині. Маю надію, що у вас все добре. Давай відкриваю школу, тому що наше українське треба прославляти і за кордоном. Так. Дякую.
Дякую, Аліна. Було дуже приємно, як завжди. Мені здається, сьогоднішня наша розмова, вона досить особлива, вона на нерві, місцями емоційна, але я впевнений, що я не буду жалкувати за жодне слово, яке я сьогодні тут озвучив. А мені здається, що ти ніколи не жалкуєш. От правда. Так, я завжди йду далі. 100%. Все, па-па. Па-па!